Привіт, мої відважні дослідники української! Рада вітати вас у нашому віртуальному куточку. Ловіть гарячий літній привіт. Уявіть собі картинку. Сонце палить, пляж, у руці крижаний апероль, цей супермодний літній помаранчевий коктейль із купою льоду і повний тотальний релакс. Класика світового відпочинку, геш? Але якщо ви запитаєте українців, з чим у них асоціюється літо, ви можете почути абсолютно парадоксальні речі. Наше літо – це не тільки про лінощі, це час, коли ми святкуємо те, що вижили, збереглися і продовжуємо головно диктувати свої правила гри, тобто самі вирішуємо власну долю і змушуємо світ рахуватися з нами. Хочете зрозуміти код нашої незламності? Тоді давайте зазирнемо в цей тримісячний марафон. Почнемо з червня – День Конституції. У деяких країнах це така пильна, нудна книжка в архіві, але в Україні ухвалення основного закону у 1996 році перетворилося на справжній політичний трилер. Знаєте чому? Це була історія з шаленою напругою, інтригами та боротьбою до хрипоти. Депутати зачинилися в залі на 24 години. Можливо, кава відрами, нерви на межі, проте вони мужньо зачитували кожну статтю. Уявіть цей стрес, коли все буквально висить на волосині. Але дотиснули. І сьогодні наша Конституція буквально показує зуби, тобто демонструє неймовірну силу, характер і готовність жорстко захищатися. У ній є крутий юридичний замок. Її заборонено змінювати під час війни. Це зроблено для того, щоб ніхто під шумок війни, користуючись важкою ситуацією чи хаосом, непомітно не переписав закони під себе. А якщо підглянути в історію, то ще у 1710 році гетьман Пилип Орлик написав документ, де було чітко вказано: правитель не має права карати людей через власну помсту, тобто через особисту образу чи злість, лише незалежний суд. У липні ми святкуємо День державності. Навколо нашої історії існує безліч чужих міфів, які заперечують існування нашої культури. Проте це суцільна нісенітниця, абсолютно дурна брехня, яка не має жодного сенсу. Коли князь Володимир у 988 році хрестив Русь у Києві, це був стратегічний крок. Володимир зробив чіткий вибір у бік Європи. Ми будували собори, читали розумні книжки і укладали династичні шлюби. Тобто весілля між принцами та королевами різних країн задля міцного політичного союзу з усією Європою. Наша державність іде вглиб на понад 1000 років, тому нас неможливо зламати. Ну і фінал літа – 24 серпня – День Незалежності. Це наше головне свято – Різдво і день народження разом. Раніше це був просто привід випити кави з друзями на довгих вихідних та вдягнути вишиванку. Сьогодні, під час Великої війни, все змінилося. Ми навчилися діяти рішуче, робити сміливі кроки швидко, без жодних сумнівів і страху. Ми стоїмо. Паради техніки на Хрещатику проходять хіба що у вигляді виставки спаленої ворожої броні, і жоден бліцкриг не спрацював, план ворога захопити нас за кілька днів повністю провалився. Наше літо – це про право бути собою. Скажіть, а якби у вашій країні хтось спробував змінити головний закон під шумок кризи, як би відреагувало суспільство? Напишіть у коментарях, дуже цікаво почитати ваші думки. Ось такі справи, мої любі. Дякую, що слухаєте. Цілую, обіймаю і кажу вам до нових захопливих зустрічей. Тримайтеся бадьоро. Па-па!